24 лютого, рівно місяць тому, близько 5-ї ранку, українці прокинулися від вибухів. З території Росії було запущено крилаті та балістичні ракети по Україні. Вибухи лунали в Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі. В напрямках Чернігова, Маріуполя, Херсона і Сум просунулися колони ворожої техніки. У зв'язку з цим керівництво України ввело воєнний стан по всій території і закрило повітряний простір для авіаперевезень. Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Вже місяць Росія намагається знищити нашу державу, і вже місяць у неї це не виходить. Одягнувши маску миротворця, Путін заявив, що метою так званої воєнної операції є захист російськомовного населення і жителів Луганської та Донецької областей, які буцімто потерпали від геноциду і терору з боку України. Проте план кремлівського карлика по взяттю Києва за лічені дні потерпів фіаско. Російська армія зустріла небачений спротив. На захист країни стали не лише Збройні сили, Нацгвардія, поліція та тероборона, а й весь народ повстав проти непроханих гостей. Війська Російської Федерації вдерлись на нашу землю. Наша відповідь – вбий окупанта. Верховний головнокомандувач віддав наказ завдати ворогу максимальних втрат. З першого дня війни українці консолідувалися, щоб перемогти ворога. Тисячі охочих пішли до тероборони, почали організовувати волонтерські спілки, які займалися постачанням їжі, ліків, речей і необхідного обладнання для захисників та мирних жителів. Сотні підприємств перекваліфікувалися, аби допомогти армії. Російські солдати замість обіцяних квітів для визволітелів з рук українців отримували тільки коктейлі Молотова і шалений спротив від місцевих жителів. Українці сміливо виходили на мітинги, без зброї перекривали хід ворожим танкам, проганяли окупантів із власних сіл, палили та нищили техніку противника. Возьмите семечки, положите сырые, чтобы хоть подсолнухи росли, когда вы здесь ляжете. Оккупанты! Оккупанты! Путінська армія, починаючи з перших днів вторгнення, зазнала великих втрат. Не в змозі на рівних битися з українською армією, окупанти цинічно бомблять мирні міста, наносячи ракетні та авіаудари по школах, пологових, лікарнях, театрах та житлових будинках. За 5 раундів переговорів вдалося досягнути лише однієї умови – гуманітарних коридорів для міст, які найбільше потерпіли від нападу окупантів. Проте російська підступність не має меж. Ворожі війська неодноразово відкривали вогонь по мирним жителям, які намагалися евакуюватися з гарячих точок. Дії росіян розчаровують. Вони знову зірвали відкриття гуманітарного коридору. Запеклі бої досі тривають по всій території України. Гостомель, Буча, Ірпінь, Макарів, Ворзель безперервно зазнають ворожих обстрілів. Окупанти бомблять Миколаїв, Суми, Херсон та Запоріжжя. Ракетами та авіабомбами загарбники б'ють по інфраструктурі Харкова. Знищили 60% передмістя Чернігова. Продовжують рівняти з землею Маріуполь, свідомо обираючи за мішень цивільні об'єкти. В процессе выполнения боевой задачи я понял, что целью являются не военные объекты противника, а жилые дома и мирные люди. Но преступный приказ я выполнил. Попри кровожерливі наміри ворога і його цинічні дії, українці вже місяць борються за свою незалежність і свободу. Український народ став символом незламності для всього світу. Світова спільнота спостерігає за тим, як демократична нація нищить рабів тоталітарної системи. Тільки сьогодні наші війська знищили 13 танків, 19 бойових броньованих машин, 13 артсистем і 2 РСЗВ. Збили 7 літаків та 8 БПЛА. Розгромили 25 російських автівок, 2 цистерни з ПММ та 1 одиницю спеціальної техніки. Загальні бойові втрати живої сили противника з 24 лютого по 23 березня орієнтовно склали 15 800
осіб. Серед них щонайменше 6 генералів, в тому числі 2 командувача армії. Поки українські захисники знищують ворога, міжнародні партнери постачають засоби протитанкової та протиповітряної оборони, стрілецьку зброю, літаки, БПЛА, захисну амуніцію та гуманітарну допомогу. Замість омріяного образу збирача земель Путін ізолював свою країну від усього світу. Вже зараз Росія посідає перше місце у світі за кількістю обмежень, обійшовши Іран, Сирію і Північну Корею. Російська економіка терпить крах, культурні, спортивні та наукові спільноти відмовляються співпрацювати з державою-агресором. Така підтримка громадянами різних країн свідчить про правильний вектор розвитку нашої країни. Нас змінив цей місяць, загартував та зробив незламними. Нам є за що воювати, адже ми захищаємо своє. Євгенія Гордієнко, Військове телебачення.